Німеччина з новим кабінетом міністрів. Після утворення коаліції Ангела Меркель очікувано зберігає за собою посаду канцлера, а віце-канцлером стає лідер союзників соціал-демократ Зігмар Гавріель. Він ще й очолить Міністерство економіки та є серед призначень і несподіванки. Обороною країною опікуватиметься Урсула фон дер Ляєн. Це вперше в історії Німеччини оборонне відомство очолить жінка. Новий уряд складе присягу 17 грудня.